області виникло 115 пожеж, що на 70%, хотів би я зосередити увагу вашу, що на 70% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Внаслідок цих пожеж у нас на території області вже загинуло 9 громадян, із них це одна дитина в обласному центрі, та двоє отримали травму. Найбільше у нас пожеж виникло на сьогоднішній день це в Шепетівському, Чемеревецькому, Городоцькому районі. Основними причинами виникнення пожеж також залишається це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок та електричних мереж. Основними причинами загибелі людей на пожежах це у нас 5 випадків залишається необережне поводження з вогнем. 2 випадки – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Та по одному випадку – це у нас дитячі пустощі з вогнем. І один випадок по причині експлуатації та побутових приладів. Я хотів би, значить, звернути увагу на деякі приклади по пожежах, які мали місце цього року. Значить, 12 січня цього року в обласному центрі по вулиці Прибузькій 16 виникла пожежа в одній з квартир багатоквартирного житлового будинку. На місці пожежі була виявлена загиблою 8-річна дитина. Причина даної пожежі проста, ніби і банальна. Батьки залишили без догляду дитину, закрили її квартири, вона мала можливість користуватися сірниками, запалювали свічки, в результаті цього загорілися речі домашнього вжитку і, на жаль, по прибуттю наших підрозділів, які винесли дитину, надавалися перші заходи медичної допомоги і до прибуття швидкої допомоги. Ну, на превеликий жаль, врятувати дитину так не вдалося.